Забирати повітря планую земляний рекуператор, як у вас. Зараз маю проблему зі зворотною тягою. Чи допоможе мені дефлектор на витяжку і ще буржуйки, і через її комін теж обратка. Як з цим боротися? Не як, Андрію, тому що влітку організована вентиляція не працює. Ну, це фізичні закони, вибачте. Тепло повітря підіймається вгору і виходить з вентиляційної труби лише при умові, що температура зовнішнього повітря нижче, ніж температура в будинку. Ви в будинку вмикаєте кондиціонер. Він тримає вам 21-22 градуси. Ну, а на вулиці плюс 35. Ну, як ви заставите холодне повітря виходити в трубу своїм шляхом? Ну, як? Ніяк. Тому, звісно, зворотня тяга. Це, звісно, фізичні закони. Тому ДБН так і пише, що організована природня вентиляція працює в опалювальний сезон. А опалювальний сезон у нас коли? Правильно, коли середня добова температура нижче плюс 10 градусів. От вам і відповідь. І не треба нічого вигадувати. Тобто, коли у нас літо, то не треба розраховувати на те, що природня вентиляція буде працювати як взимку. Не буде, бо інші фізичні умови. От і все. Але що, от від того, що влітку повітря не виходить в трубу, що тут? Все? Нема чим дихати чи що? Ну, я живу ж нормально, дихається ж, правильно? Ну, віконце відчинено, ну і що? Ну, нормально ж. Тому так, вам треба подивитися більш уважно на вашу вентиляцію і не сподіватися на те, що влітку вона буде працювати, як і взимку. Бо, нагадаю, знову ж, в опалювальний сезон працює організована природня вентиляція, а в неопалювальний сезон працює неорганізована природня вентиляція. Тому от мало хто звертає увагу, у нас в нормативі навіть є пункт, що в приміщенні повинно бути мінімум 2 вікна на протилежних сторонах. От я, наприклад, в цій кімнаті цього не зробив. Шкодую. Так, шкодую, тому що одне вікно в мене є. Мені Галина казала: Саш, давай зробимо і тут. Відкриваю, що я сказав, а навіщо? У нас те вікно є. Ні, недостатньо. Коли немає вітру, то шкодуєш, що немає ще одного віконця, щоб зробити невеличкий протяг, щоб дихалось просто легше. От і все. Але так, тепловий насос, котрий там в спеку, ну, вікно прикривається, вмикається тепловий насос, він міняє повітря і, в принципі, нормально. Я охолоджую і нормально ми себе почуваємо. Так, а земляний рекуператор, я казав, він допомагає навесні, тобто коли вже повітря починає розігріватися, але можуть бути дощі, тумани, дуже багато вологі, і завдання земляного рекуператора – понизити вологість повітря, котре поступає в приміщення. Понизити. Воно не прибере його повністю, але понижує все ж таки, і воно дійсно працює, я це підтверджую на прикладі нашого Льоху. Але от зараз, наприклад, от вже середина літа, земляний рекуператор не працює, бо у мене не стоїть вентилятор. Звісно, якщо поставити вентилятор і примусово гнати повітря через земляний рекуператор, да, він буде працювати. Його ефективність не така висока буде, але і так він трошки буде працювати. Ну, я просто цього не роблю, бо мені нема в цьому потреби. Я в Льоху не живу все ж таки, не забувайте про це. Так, в будинку бутовий фундамент, цегляні стіни. Чи можливе використання віброплити під час трамбовки основи для підлоги по ґрунту? Чи можна робити отвори в буті для закладки арматури? Ну, це трошки різні підходи. Я не знаю, навіщо вам ці отвори в буті, чесно кажучи, тому що бут, він не розрахований на працю, на вигін. Все ж таки, тому що міцність там задається за рахунок підбору каміння один до одного. От, тому я не знаю, яке ваше завдання більш точно треба знати. Може розглянути варіант на одному старому вебінарі «Бут в сучасному будівництві». Я там розповідав, що
розглянути варіант, якщо це холодне приміщення, коли бут викладається в один ряд, а поряд з ним закладається армування і потім бетонується так, щоб охопити весь цей бут. Тобто в такому випадку ми візуально маємо бутовий фундамент, але по факту це залізобетонний, котрий от працює на вигін. Тому що сам бут, на жаль, ні. Залізобетон, він тим і унікален, що там бетон, охоплюючи повністю арматуру, має дуже гарну ад'єзію, дуже схожу коефіцієнт температурного розширення, і тому вони нормально працюють разом. Бут цим похизуватися не може, тому тут треба інші підходи.